time. Stefan! Stef! Adieu. Stefan! Adieu, Stefan. Stef! Куда? Можно рвать? Можно. Давай, Стечек, помогай. Да помогай. Обов'язково. На де може сидіти? Я боюся, що всередині. І обережно, досі. А, що тут надо? З іншої сторони так само треба зробити. Зараз, не відкривайте. Що це? Не знаю, дивіться. Це запаковано просто. Я так по одному дістаю. Давай, не дивитись, не дивитись. По одному діставати. Ну, це не читалося, але зараз вийшов. Якась вкусняшка. Це пачка кіндерів. Ого! Клас! Я хочу снизу щось дістати. Мама, ти бачиш що? А де? Не бачу. А де ще там? Це знову салфетка закрився. А, це тут ще ігрушки, не так багато. Ого, скільки ігрушок.